Доброго дня. Сьогодні ми поговоримо про авторське право і про те, які ж питання регулює саме авторське право. Відповідно до чинного законодавства, авторське право – це сукупність правових норм, які регулюють коло суспільних правовідносин і створення та використання творів науки, літератури та мистецтва. Головною характеристикою об'єкта, який буде відноситися до тих, що регулюються питанням авторського права, є те, що дані твори повинні бути створені результатом творчої діяльності людини і виразитися у матеріальному вигляді. В даному контексті слід зазначити, що ідеї не являються об'єктом авторського права. Доки твір людиною не буде створений і не буде мати матеріального вигляду до об'єктів авторського права, він не буде відноситися і, відповідно ж, норми авторського права також не буде на нього поширюватися. Відповідно до чинного законодавства, на сьогоднішній день у нас існує презумпція авторського права. Що це означає? Це означає, що як тільки особа створила твір, який буде відноситися до об'єктів авторського права, вона автоматично вважається його автором і набуває нематеріальних та нематеріальних прав відносно даного об'єкта. Вимоги ж на сьогоднішній день щодо реєстрації чи будь-якого іншого документального підтвердження авторства на сьогоднішній день не вимагається. Але треба розуміти, що у подальшому при використанні даного об'єкта можуть виникати спірні питання. І там уже, відповідно, можливо буде підняте питання стосовно реєстрації чи підтвердження авторства на даний об'єкт. Так, відповідно до чинного законодавства, у автора, тобто суб'єкта авторських прав, з'являються права стосовно виготовленого ним об'єкта. Це майнові права і немайнові права. Що собою являють майнові права? Майнові права – це право використання даного твору у будь-якому вигляді. До них також відноситься виняткове право дозволяти іншим особам використовувати даний твір. До таких прав також відноситься право перешкоджати незаконній діяльності стосовно даного твору, тобто без дозволу автора поширювати чи змінювати твір, чи використовувати у будь-якому іншому напрямку. Лише власники майнових прав можуть у будь-якому вигляді використовувати свій твір. Вони можуть зносити зміни до нього, можуть надавати дозволи щодо використання, можуть самі публічно розповсюджувати свій твір, або ж дозволяти іншим людям це робити. Можуть самі продавати, поширювати. До особистих немайнових прав особи, яка є автором твору, відноситься право вимагати свого авторства. Що це означає? Це означає, що коли особа надає дозвіл іншим використовувати свій твір, то вона має право вимагати, щоб було вказане ім'я справжнього автора твору. Також особа має право використовувати псевдонім, а не зазначати своє справжнє ім'я при поширенні даного твору. Також особа має право вимагати не вказувати своє ім'я при використанні даного твору. Або ж особа також має право вимагати збереження цілісності свого твору. Або має право вимагати не вчиняти будь-які дії, які можуть порушити даний твір, або ж будуть загрожувати честі та репутації особи, яка є автором даного твору. Які ще є права у автора твору? Так, автор твору має право вимагати винагороди за будь-яке використання свого твору. Автор твору має право вимагати доступу до свого твору, якщо ж він надав право користуватися іншим особам. Також автор твору має право слідування. Це означає, що він має право на отримання 5% від ціни з продажу за кожний товар, якщо цей товар продається через галерею, магазини чи будь-яке інше місце, причому якщо цей продаж є наступним після продажу автора.
які ж саме порушення можуть бути у авторському праві. По-перше, це, звичайно, всі ці дії, які порушують майнові та немайнові права автора твору. По-друге, це піратство, яке воно дуже поширене у сфері авторського права. Це коли особа інша без дозволу власника розповсюджує, зберігає, поширює твори, які виготовлені власником, без дозволу чи будь-якого іншого документу, який дозволяє робити ці дії. І плагіат. Плагіатом являється оприлюднення усього твору або частини твору, також, звичайно, без дозволу автора, і до цього ж може бути підписано іншою особою, що вона є власником даного твору. Яка ж відповідальність у нас в Україні передбачена за порушення авторського права? Це цивільно-правова відповідальність, адміністративна відповідальність і кримінальна відповідальність. Що стосовно цивільно-правової відповідальності? Це відшкодування моральної шкоди, відшкодування збитків, у тому числі упущеної вигоди, або ж стягнення доходу за використання твору без дозволу автора. Або ж це може бути компенсація. Також видом цивільно-правової відповідальності може бути заборона опублікування твору або припинення їх розповсюдження без дозволу автора. Що ж відноситься до адміністративної відповідальності, то до такої відповідальності будуть притягуватися особи за незаконне використання твору без дозволу автора, привласнення авторських прав або плагіатство. Що стосується кримінальної відповідальності, то до кримінальної відповідальності будуть притягуватися особи, які порушили майнові чи немайнові права автора твору і при цьому завдали автору значної шкоди. І ця значна шкода на сьогоднішній день перевищує розміру 16 тисяч гривень, відповідно до чинного законодавства. І наостанок хотілося б сказати, що авторське право – це саме той дієвий інструмент, який здатен захистити права авторів на їх творчому шляху.